Для «Голосу Америки» Наталія Леонова. Сліпі чи малозрячі пілоти? Неможливо, скажете ви. Погоджуюсь, не на комерційних авіарейсах. Але у рамках спецпроекту такий подарунок – покерувати літаком неповносправним дітям – подарувала неприбуткова організація «Challenge Air». За будинками цього району Сан-Дієго «Сідер Парк» розташований приватний міні-аеропорт. Користуються ним місцеві жителі. Сьогодні флотилія послужила добрій справі. 11 сліпих хлопчиків отримали змогу здійснити політ свого життя. Уже другий рік поспіль ми співпрацюємо з організацією Challenge Air. Ми даруємо людям з вадами можливість політати. Цього року Challenge Air скооперувався з керівництвом школи для сліпих та малозрячих дітей в Остині. Дивополіт став частиною їх програми перебування у літньому таборі. Вони насправді спочатку трохи були приголомшені. Звичайно, приголомшені. Адже малозрячим чи сліпим учням випало несподіване щастя – покерувати літаком. Ми дали їм можливість управляти літаком. З ними, звичайно, поряд був пілот, але вони отримали відчуття безпосереднього керування і були в захваті від цього. Справжніми пілотами вони навряд чи стануть, але для дітлахів це був унікальний досвід. Один з учасників проєкту Даніель каже, що у нього відразу прокинувся хист до подорожей та відкриттів. Як це мені сподобалося, просто супер! Бажання захоплюючих відкриттів хай буде і у вас. Для «Голосу Америки» Наталія Леонова.